20 жовтня на Сумщині введено режим максимальної економії електричної енергії. Відключені водозабори та вуличне освітлення. Електротранспорт не працює, окрім пікової години з 17 по 18. На маршрути вийдуть тролейбуси з автономним ходом. Автобуси працюватимуть у посиленому режимі. Мешканцям громади також потрібно утриматись від використання енергозатратних приладів. Велике прохання, не вмикаємо вдома електроприлади з великим електроспоживанням. Я думаю, що один день можна якось пережити. Поки наші військові героїчно боронять наші кордони, поки наші військові звільняють населені пункти від орків і цих терористів російських, всі громадяни України і мешканці Сумської області повинні, і я вважаю, що ми це зможемо зробити, максимально підтримати нашу державу, підтримати в нашій боротьбі і знизити електроспоживання. Якщо ми завтрашній день переживемо в нормальному режимі і зможемо зекономити і знизити електроспоживання, це дасть можливість витримати нашій енергетичній системі і в подальшому уникнути віялових відключень по всій території України і по території Сумської області. Слідкуйте за новинами. На сайті міської ради та в телеграм-каналі міського голови будуть повідомлення про ті локації, де можна набрати воду. Її підвіз здійснюватиме КП «Міськводоканал». Вже майже 8 місяців Україна протистоїть російській агресії. Втрати на полі бою великі. Економічні втрати за цей час незліченні. Сумщина, попри війну, намагається відновлюватись. Так мешканці Лебединщини отримали прямий шлях до обласного центру. Це міст в Липні. Його окупанти зруйнували в перші дні війни. А це він вже зараз, у жовтні. Хоча найпріоритетніше завдання – все для перемоги. Депутат Сумської обласної ради Анатолій Єпіфанов говорить, іноземна військова допомога безперечно залишається життєво необхідною. Але і кожна людина, громада, хто, як і чим може, має допомогти у наближенні перемоги. Сьогодні, мабуть, найголовніша задача – все-таки знайти можливість вийти з цих воєнних дій. Яким чином? Багато питань. Тут працювати треба і центральній владі, і дипломатам особливо, і на місцях підтримувати Збройні сили наші, які знаходяться в дуже непростих умовах. Ну, другого виходу поки немає. Можна багато давати, як можна сказати, критичних поглядів на різні питання. Ну, сьогодні не критика нас повинна підтримувати і щось робити. Нас повинні, що ми один єдиний кулак повинні бути знизу до верху. От називається пенсіонера до піонера. Противник знайшов дуже цікаву тему. Він розуміє, що сьогодні треба брати інфраструктуру, а інфраструктура це називається енергетичні об'єкти. І сьогодні я знаю, що на Україні біля 30% серйозних об'єктів, яким чином або зруйновані, або підбиті, або зроблені. Тобто, їх треба ще встановити, війти в зиму і по теплу, і по електроенергії, і по воді. Тому що, якщо не буде електроенергії, то і понятно, що і тепла, і води, і інших питань не вирішиш. Тому це питання все народне. Турбує обласного депутата сьогодні і питання цін. Люди звертаються. Все дорожче, а статки у переважної більшості замалі. У нас дуже бродські ціни. Один день хліб такий, через день такий, яйця сьогодні такі, сьогодні вже 70 гривень. І пішло. Я розумію, що сьогодні не просто держати господарство, де і кури, де і хліб, ну хліб поки є, і дай Бог на Україні, і в Сумській області. Є запаси, є елеватори заповнені, все остальне, ну це не пригрівать. Я розумію, що на гуманітарній допомогі не все було просто. Десь на цьому гуманітарну допомогу чесні, порядні люди передавали туди, куди потрібно, а деякі на цьому наживалися. Мені відомі факти, що гуманітарна допомога в особливій медицині попадала не в руки
людям, яким вона повинна попасти, а попадала на прилавки аптек, на це. І ясно, що це продавалося по цінам нашим сьогоднішнім. Та й продовольчі пайки. Тому в мене була розмова дуже серйозна з мером міста Лисенко. Мені здається, він мене зрозумів. Сьогодні треба мислити нестандартно. Якщо ми будемо думати, що у нас ті закони, що у нас риночна економіка сьогодні, да, риночна, в ринку диктує ринок і конкуренція. А сьогодні треба командувати не конкуренція, якої немає, тому що є деякі, які можуть робити, деякі вже давно вже померли своїм виробництвом, тому треба система управління цінами перейти. Може це незрозуміло деяким, але сьогодні повинен при місту, при області бути зроблений відділ цін, який був в старі добрі часи. Я, коли працював в адміністрації, в Раді, я сам останній, який на Україні, за, як сказати, відділ цін, ну, як, не знищили, а ліквідували. Хоч вже на нових областях його не було давним-давно, тому що риночна економіка. Все-таки риночна економіка, ну контроль за риночною економікою повинен бути, особливо сьогодні. Ціни повинні зробити відділ цін, прийнято рішенням сесії, зроблені серйозні люди там, які мають право доступу до прилавки, магазинів. Я не ставлю промишлені товари, але я ставлю продовольчі товари, тому що маю цю пенсію 2600, 2400 сьогодні, і з такими цінами, які от моя сестра, що вона зробить, тому що сьогодні коровниця, це діло, хліб купити, треба лікарство купити, треба все, і за 2400 купиш, наживайся. У всіх питаннях. Тому держава повинна прийти. Точніше, не держава, а державі сьогодні. Великі програми, війна, а місцева влада повинна цим зайнятися. І зробити це, розробити програму, що таке за відділ цін, розробити право гри, мають право перевірки, підключити определені некоторі силові структури в цьому питанні. Це не зовсім може справедливо риночні економіки, але в воєнному положенні ніхто не диктує правил гри. Кожен робить ту справу, щоб було краще людям. І тому я жду пропозицій від товариша, я готов допомагати їм, від товариша Лисенка, в всіх цих питаннях. Він взяв неділю срок. Потрібно вийти на сесію, скажемо, розкажемо, чому, що і як. Як зробити, ми знаємо. Люди є, які можуть цим управляти і робити. Це буде комусь не подобається. Я розумію, що цьому бізнесменам деяким не подобається. Ну, сьогодні, хлопці, не зарабатувати треба на горі чоловічому. А бути в місті з ними. І вміть це. Ти должен якусь прибуток отримати, ти должен зарплату отримати з цього питання. Ну не в сверхприбулі і не пригать на ціни через 2-3 дні, як вони пригають на прилавках магазину наших і аптеках. Так не повинно бути. Тому це я бачу саме сьогодні головне питання і для міста Суми, і для області, і кожної громади нашої області. Тривала війна стає дедалі більш ймовірною перспективою, тому є потреба, говорить Анатолій Епіфанов, переналаштування економічної стратегії як в регіоні, так і в країні в цілому. В Сумах поліцейські затримали двох крадіїв автомобільних каталізаторів. Працівники управління карного розшуку спільно із співробітниками відділу кримінального аналізу поліції області та Сумського управління департаменту внутрішньої безпеки встановили причетність двох місцевих мешканців до крадіжок комплектуючих близько 40 автомобілів. Встановлено, що 36-річний та 27-річний зловмисники здійснювали на території обласного центру крадіжку автомобільних каталізаторів. Противоправною діяльністю чоловіки займались переважно вночі, коли власники транспортних засобів не могли цього помітити. Потім збували викрадене через поштове відправлення. Завдяки проведеним оперативно-розшуковим заходам нашим співробітникам вдалося встановити місце знаходження зловмисника та затримати їх. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». На даний час вирішується питання щодо обирання їм запобіжного заходу. Як оформити інвалідність під час воєнного стану в Україні? Згідно з положеннями постанови Кабінету міністрів, це можна зробити екстериторіально і заочно.
Головний лікар-експерт обласної МСЕК Валентина Пінківська пояснює, це стосується як внутрішньо переміщених осіб, так і тих людей, які зараз знаходяться поза кордонах. На сьогоднішній день спрощена процедура як надходження документів на МСЕК, так і самого огляду, проведення самого огляду. Ну, що стосується оформлення направлення на МСЕК. Почнемо з осіб, які перебувають переміщені на сьогодні. У нас, не можу сказати на сьогоднішній день, яка кількість, але ну, протягом місяця десь було 14 тисяч переміщених осіб. Це і Луганська, і Донецька, і Черні, в області Херсонська, да, Харківська. Тому дані особи можуть звернутися до любого лікаря, це згідно 225 постанови Кабінету міністрів, от, до любого лікаря, який проводить свою практику або в державній установі, або в установі частного порядку, от, який оглядає сімейний лікар, який оглядає людей. Необхідно сказати, що дані люди, особи, не повинні заповнювати нову декларацію. Тобто люди в мирний час мали декларацію своїм сімейним лікарем за постійним місцем проживання. Згідно системи eHealth, Національної служби охорони здоров'я, вся інформація занесена в електронну систему Міністерства охорони здоров'я. І якщо лікуючий лікар бажає, і він повинен, не тільки бажає, війти в цю систему і побачити. Там є всі медичні документи необхідні. Це наразі хочу сказати, якщо людина ще і десь ну, виїжджала, не могла взяти з собою документи, вони були пошкоджені, вони були знищені. Тобто це, людина не має переживати з приводу своїх медичних документів. Вони мають бути відновлені. Ну, в частині, що можна відновити, пройти обстеження за місцем сьогоднішнього перебування мінімально, яке необхідне для підтвердження функціонального діагнозу. І якщо є підстави для направлення на МСЕК, особа має бути направлена на МСЕК без декларації. Якщо людина на сьогоднішній день перебуває в безпечних умовах достатньо, якщо працює лікувальна установа, то така особа може з'явитись на МСЕК сама самостійно, при бажанні з'являється, людину оглядають, комісія з 5 лікарів. Виноситься рішення експертне, надається індивідуальна програма реабілітації, розповідається особі про його соціальні права і можливі якісь такі пільги, які вона має, якщо є такі питання. От. І дані документи передаються до пенсійного фонду для пенсіонування. Тобто в даній ситуації все відбувається в тому місці, де людина зараз знаходиться. Хочу сказати, що у нас в області на сьогоднішній день працює, ну це цифра не така стала, ну, але на сьогоднішній день це 125 ЛКК. Лікувальна установа формує лікарсько-консультативну комісію, яка складається з трьох лікарів. Це два сімейних лікаря і сімейний завідуючий амбулаторії або зав поліклініку, на якого покладається функції голови ЛКК. Перелік спеціалістів, які необхідні для того, щоб оформити направлення, він не є такий розширений, і я хочу звернути на це увагу, щоб наші пацієнти знали, що необхідно пройти тільки тих спеціалістів, які основна патологія, і патологія, яка на сьогоднішній день надає ускладнення. Ну, це може бути сімейний лікар, це може бути кардіолог, якщо це кардіологічна патологія, окуліст, невролог, тому що ці всі захворювання пов'язані між собою. І максимально, це до 5 фахівців. А наразі це 4 спеціаліста, не вважаючи ще сімейного лікаря. Коли документи надходять на МСЕК, то ми ну, на сьогоднішній день ми стараємося, щоб це було десь на протязі 10-15 днів. Але наразі не завжди так виходить, і лікарі хворіють, ну всяк буває. От то максимально це місяць, це ці питання, які стосуються огляду, оскарження рішення комісії первинної. До речі, хочу сказати, що у нас в області 13 МСЕК. Значить, із яких дві обласні, перша і друга комісія, є три спеціалізовані комісії, це у нас психіатрична, онкологічна і фтизіопульмонологічна комісія. Спеціалізовані комісії всі розташовані на території спеціалізованих закладів, тобто це дуже зручно, люди можуть отримати і консультацію фахівця в клінічному закладі, і тут же пройти комісію у нас на МСЕК. А також є дві міські, Зарічна і Ковпаківська в місті Суми, і 6 міжрайонних, які розташовані в міжрайцентрах нашої області.
Комісії на сьогоднішній день ми практично не виїжджають за межі свого району, але якщо не людина не може добратися, якщо комісія не виїжджає, якщо все зрозуміло з документами, є патологія, яка не визиває ніякого сумніву, не викликає, то такі документи розглядаються заочно. І, як я говорила, якщо людина не може з'явитися, то розглядається по документам. Людина в телефонному режимі сповіщається про винесене рішення. Частина довідки надається, половина довідки, виписка з акту огляду, надається в пенсійний фонд на протязі 3 днів після проведення засідання. От, це проводиться постійно для того, щоб людина розуміла, після написання заяви в пенсійному фонді йому буде призначена пенсія. Що стосується не тільки переміщених осіб, а дуже часто виникають питання у осіб, які проходять службу у нас, несуть ВСУ, так, або люди, які отримали поранення, захворювання під час проведення ООС. То хочу сказати, що затримки з оглядом у таких людей у нас немає взагалі. Головне, щоб людина оформила направлення на МСЕК у відповідності, що необхідно. Дуже часто виникають такі питання: свідоцтво про хворобу або довідка про захворювання, яке буде пов'язано з виконанням обов'язків або захистом батьківщини, або проходження в період служби, як визначить військова лікарська комісія, направлення командира частини і направлення лікувальної установи. На сьогоднішній день лікувальна установа не має чинити ніяких перешкод і не чинить перешкод в оформленні таких документів. Чому? Люди приїздять в відпустку, дуже мало часу у них є для цього, тому вони і оглядаються, і оформлюються в першу чергу. Щодо винесення МСЕКом рішення заочно, Валентина Пінківська говорить, це можливо, але такі випадки поодинокі. У нас були випадки, випадок був такий, що з Польщі були надіслані документи. Батьки даної особи проживають у Сумах. Було здійснено переклад, як положено, в перекладацькій агенції з підписами, з печатками, все як полагається. Можна, згідно таких документів, заповнювати направлення, але воно буде так і пише, що заочно воно оформляється. От. І МСЕК встановлює інвалідність мінімально від 1 року до 3. То в таких випадках на рік встановлюється, що є неоспоримі, такі, скажімо так, не піддають сумніву патологія інвалідність, ознаки інвалідності, такі документи зараховуються, ми заочно проводимо комісію. Що я маю на увазі? Онкопатологія, яка була прооперована, тобто ви розумієте, це тяжка патологія, це не просто остеохондроз, скажімо так, ні, це тяжка патологія, онкологічні, є люди з Ізраїлю, приїжджають, передають документи з клініки, ізраїльських онкологічних клінік, або це перенесені інсульти, інфаркти з відповідним підтвердженням, повним пакетом документів. Тобто, ніхто не буде чинити перешкоди, всі ми розуміємо, що є такі питання, їх необхідно вирішувати. Лікарі-експерти говорять, нинішня ситуація не додає людям здоров'я, хоча, як і раніше, на першому місці онкологія. Причому така картина по всій Україні. Сумська область, у нас взять по нашим показникам, перше місце – це онкопатологія в визначених групах інвалідності. Що в дорослому віці, що в працездатному. Така динаміка спостерігається десь на протязі 10 років. І нема чому здивуватися. У нас наші всі, скажімо так, регіони північні, вони ж постраждали від Чорнобильської аварії. У нас наша область має ліквідаторів найбільше в Україні. Сумська область має найбільше ліквідаторів. Тетяна Миколаївна Мовчанова це більше про це розповість. От. І на сьогоднішній день ще є особи, яких ми оглядаємо первинно. По ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, люди, які проживають і постраждали від опромінення на той час, дуже багато було людей. Тому онкопатологія значно виросла, вона є на першому місці. Серцево-судинна патологія у нас на сьогоднішній день, сюди входить не тільки ж інфаркти, інсульти, це патологія взагалі судин, це інфаркти головного мозку. Дисциркуляторні енцефалопатії з наслідками відповідними, кризами і пароксизмами. Тобто люди в теперішній час не додає людям здоров'я. Стрес дуже впливає на людей, пригнічує і дає поштовх до хвороб, яких людина до війни не мала. За цей час
і у нас зросла патологія, і вихідна інвалідність, вона незначно зросла, але ми це замічаємо по цукровому діабету. Тобто, де нервовий стан має значення, стрес дозволяє маніфестувати цукровому діабету, якщо це була латентна форма, і за цей час люди декомпенсуються якось дуже швидко. Ми дивимося по документам, які надходять, як люди лікуються, ну, дуже швидко декомпенсуються. І лікування не дає такого ефекту, як раніше. Дуже багато ускладнень на сьогоднішній день. Що стосується повторного проходження МСЕК особами з інвалідністю, довідка про інвалідність яких закінчилася у період дії воєнного стану, що знаходиться за кордоном, продовжено строк дії інвалідності, відсотків втрати працездатності та індивідуальної програми реабілітації на весь термін дії воєнного стану на території України і 6 місяців після його припинення.